Кажу про героїчний вчинок української військової частини в новозерному. Так, українська військова частина в новозерному не здалася Росії, а в повному складі залишила територію частини під гімн. України про це в мережі Фейсбук повідомив працівник центральної телерадіостудії Міноборони України Влад Волошин особовому складу військової частини А 2157 було поставлено ультиматум. Пише Волошин, всім, хто не бажає продовжувати службу у Збройних силах Російської Федерації, запропонували залишити територію частини. Решта ж мала лишитися на плацу. Під час шикування за вказівкою командира української частини на плацу залунав державний гімн України. Після нього залунала музика. Проща. Славянки. Під цю музику особовий склад військової частини в повному складі залишив територію, не перейшовши на біг ворога. Повідомляє працівник Центральної студії Міноборони України. Тим часом флагман ВМС України фрегат Гетьман Сагайдачний прогнав російські кораблі з територіальних вод України. Про це повідомляють змі Міноборони. Поки що цю інформацію перевіряє. У повідомленнях йдеться, що в районі Чорноморя український фрегат виконував бойове завдання. Там він і виявив чотири військові кораблі Чорноморського флоту Росії, а також два вертольоти вогневої підтримки. Мі 35 росіяни намагалися перетнути морський кордон України. Командир Сагайдачного, капітан першого рангу Роман П'ятницький Ки попросив порушників залишити територіальні води нашої країни. Однак супротивник не змінив курсу і продовжив рухатися в бік України. На Сагайдачному була оголошена бойова тривога. Корабель зблизився з російськими одиницями в підсумку. Опоненти відступили в нейтральні води. І на трьох кораблях військово морського флоту України сьогодні спустили українські і підняли андріївські знамена Чорноморського флоту Росії. Серед них великий корабель Донбас, а також допоміжні судна, названі на честь райцентрів центрів Тернопільської області. Це рятувальний буксир Кременець і противопожежний катер борщів. Звільнені в Криму заручники перебувають недалеко від Херсона. В одного з них прострілені ноги. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив син народного депутата Анатолія Гриценка Олексій, який також був звільнений в Криму. Скоро будемо в Херсоні цитую нас сіміра у Юри Шевченка. прострілені ноги. Слава Богу, вернулись живими. Перше желання помиться. Нагадаю, командувача ВМС України контрадмірала Сергія Гайдука та ще сімох активістів відпустили з кримського полону. Їх тримали в заручниках російські військові та представники самопроголошеної влади в Криму. За повідомленням змі ще декілька чоловік залишаються в полоні. Зокрема, операторів кінопроекту Вавілон 13 ще не відпустили.